Роковини трагедії під Волновахою. 22 травня 2014 року був розстріляний український блокпост військових Волинської 51-ї бригади. Це був перший бій з найбільшими на той момент втратами від початку антитерористичної операції. 18 загиблих, поранені і понищена техніка. Як це було, пригадують волинські бійці, яким вдалося вціліти. Це Олександр Кравченко. На той момент водій медичного УАЗика, боєць колишньої 51-ї окремої механізованої бригади. Зі слів побратимів розповідає, вдосвіта сепаратисти напали на табір 51-ї бригади. Наші військові не стріляли на ураження. Підкріплення прибуло невчасно. Як результат – 18 загиблих і кілька десятків поранених. Ми приїхали спасати хлопців. І в той момент, коли ми прибули саме вже на цей блокпост, там були лише вже хлопці з пораненнями, несумісними з життям. 13 бійців лежало на полі. Картинка, та вона завжди стоїть перед очима. Таке враження, що це було вчора, але вже пройшло 4 роки. Відео тих подій, яке поширилося в інтернеті, належить Олександру. Я достав молитовник, поставив на нього свій телефон і читав молитву. Господи Боже милостивий, спаси і захорони нас грішних. 24-ки стріляють, наші, не знаю. З цього блокпоста почалася моя війна, і на цьому блокпосту я взяв деякі такі артефакти, які мені допомагають йти по цій війні. Це от чашка майора Полінкевича, з якої зранку п'ю каву. Це котілок, який я відмив до блиску, там фарби вже на ньому немає, з якого я їм кашу. Може якраз ці хлопці, це як ангели-охоронці, які ведуть нас і оберігають. Я не приймав участь в обороні блокпосту. За 2 доби я туди приїжджав як переговорщик. І коли президент озвучив, бо так йому генерали сказали, щоб свої дупи прикривати, що там хтось випивав чи неадекватно себе хлопці вели, то це повна брехня, повний маразм. І трагедія, і драма, все, що хочеш, можна підбирати і питати. Саме головне, що хлопців не повернеш. Що сталося, те вже сталося, але ми рухаємося далі. І головне, що в нас була віра. Ота віра, яка звучала в моїй молитві, та віра, яка призвела до того, що сьогодні, саме сьогодні, відкривається храм в Волновасі. І я думаю, саме з вірою ми переможемо. На місці загибелі солдатів 51-ї бригади під Волновахою волинські волонтери встановили пам'ятну дошку.